Масштабна реконструкція дорожнього полотна на Східному проспекті триває. Сьогодні спецтехніка вийшла на укладення асфальту в районі Горбатого мосту, в зв'язку з чим було обмежено дорожній рух на цій ділянці. Що робили? Дивіться далі. На Східному проспекті триває масштабна реконструкція дорожнього полотна. 2 травня у рамках чергового етапу капітального ремонту почалися роботи біля так званого Горбатого мосту. У зв'язку з цим був обмежений рух автомобілів на цій ділянці. Виконуються роботи по асфальтуванню проспекта Восточного. На данный момент мы находимся в районе Горбатого моста. Определенный участок первоочередным, на котором техника выполняет асфальтирование сложного перекрестка. Дальнейшие мероприятия мы также будем анонсировать, ставить в известность водителей, чтобы они уже ориентировались в графике своего движения. Приносим временно, скажем, извинения за временные неудобства, но это все во благо горожан, во благо качественной и комфортной езды наших автолюбителей. Нагадаємо, завдяки тому, що восени минулого року Олександр Пономарьов завів у місто 11 мільйонів гривень державної субвенції, вперше в історії Бердянська почався ремонт цього проспекту. Тільки на місто отримало ці кошти, підприємство-підрядник розпочало реконструкцію. Роботи тривали навіть у вихідні. У зимовий період реконструкцію призупинили. Після перерви роботи відновили. Направление ремонта в сторону ЖД вокзала, поэтому будем направляться в ту сторону. Дорога будет перекрываться вот это? По мере необходимости мы будем информировать. То ли это будет однополосная, то ли это будет развязка на соседнюю полосу. Місцева влада контролює якість виконання робіт підрядником. Заступник міського голови Григорій Горячов запевнив нас, що черговий етап реконструкції триває згідно встановленого графіку. На все необходимые мероприятия достаточно и техники, и средств, предусмотренных в бюджете, поэтому работы будут контролироваться на каждом из этапов и качество, и финансирование. Нагадаємо, спочатку експерти оцінювали вартість реконструкції проспекту від вулиці Довганюка до Горького майже в 50 мільйонів гривень. За даними управління житлово-комунального господарства, вдалося знизити передбачувані витрати до 36 мільйонів. Також в міськвиконкомі повідомили, що в минулому році підрядною організацією було освоєно близько 6 мільйонів гривень. А в березні цього року на реконструкцію Східного проспекту було додатково виділено близько 14 мільйонів гривень.